Одна проблема для деокупованих сіл – це відсутність зв'язку та інтернету. І саме про шляхи вирішення буду говорити із Сергієм Штепою, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня! Героям слава! Отже, 4G зв'язок буде в кожній точці України. Це має забезпечити законопроект 9463. Його вже зареєстрували у Верховній Раді. А що він передбачає? Які зміни? Фактично він продовжує вже існуючу практику національного роумінгу не тільки на період дії воєнного стану, але й після його завершення. Крім того, що дуже важливо, буде встановлена конкретна вимога щодо швидкості з'єднання, в тому числі швидкості інтернету, і цю вимогу матимуть виконувати абсолютно всі оператори телекомунікацій, які діють на сьогодні в Україні. І тоді перейдемо до практики. От нацроумінг дозволить покрити інтернетом всі села і запобігти появі білих плям. А за рахунок чого це стане можливим? І в чому зараз проблема? Дивіться, на сьогоднішній день у нас є три основних оператори, які надають послуги мобільного зв'язку. І бувають ситуації, коли, наприклад, певне селище чи населений пункт мають зв'язок лише від одного мобільного оператора або від двох мобільних операторів. Тоді як людина, яка користується третім мобільним оператором, не може зв'язатися зі своїми рідними, не може дізнатися про те, що розпочалась повітряна тривога. Якщо буде діяти і надалі національний роумінг, то навіть абонент того оператора, який не має нормального покриття в цьому населеному пункті, він матиме можливість користуватися зв'язком за рахунок іншого провайдера цих комунікаційних послуг. Тобто, наприклад, у провайдера номер один є гарний швидкісний інтернет і мобільний зв'язок. У другого, наприклад, він цей зв'язок існує лише десь на околицях певного населеного пункту, і люди мають на сьогодні йти туди, щоб отримати цей зв'язок. Якщо буде діяти і після завершення воєнного стану національний роумінг, то з будь-якої точки цього населеного пункту всі користувачі зможуть підключитися до мережі саме того мобільного оператора, який має найкращий зв'язок саме в цій місцевості. І таким чином, за рахунок об'єднання потужностей всіх мобільних операторів, можна буде набагато якісніший зв'язок отримати для кожного громадянина України. На цій карті білих плям, де немає зв'язку, де він з перепадами. От багато населених пунктів, таких плям багато нині на тій карті? На сьогоднішній день, на жаль, багато населених пунктів, де є якісний зв'язок лише в одного з трьох основних мобільних операторів. Ми хочемо, щоб кожна людина в Україні в кожному населеному пункті мала гарний якісний зв'язок. Але нині, навіть подорожуючи Україну, від'їжджаючи від Києва, ми стикаємося з тим, що у потязі просто немає і тривалий час зв'язку. З чим це пов'язано, хоча національний роумінг діє, ви кажете? Знаєте, справа в тому, що на сьогодні в нинішньому законодавстві майже не прописані вимоги до якості зв'язку. Наприклад, абсолютно немає законодавчо закріплених вимог до швидкості інтернету. Ми усуватимемо ці прогалини в нашому законодавстві і встановимо такий показник, наприклад, якості зв'язку, як його швидкість. Причому швидкість буде вимірювати не держава, не мобільний оператор, а кінцевий користувач з допомогою спеціальних додатків. І потім ця інформація буде надсилатись регулятору. Якщо буде видно, що у певного мобільного оператора якість, тобто швидкість зв'язку, не є достатньою, не відповідає вимогам законодавства, до нього будуть вживатись певні заходи. В першу чергу, звісно, заходи, які спрямовані на те, щоб він покращив якість зв'язку. Те ж саме буде стосуватися і наявного покриття. А якщо не покращить? Тоді регулятор вживатиме вже інших заходів, починаючи від певних санкцій, обмежень і так далі, і так далі. Тобто цю територію віддадуть іншому оператору, чи будуть накладені штрафи? Тому що, чому питаю? Тому що от якщо у нас тільки попередження у всіх сферах, то, ви ж знаєте, з практики воно не діє так ефективно, якщо це відчутно порушнику. В цьому законопроєкті передбачаються і штрафні санкції, і навіть можливість скасування ліцензії на роботу мобільного оператора. Але я впевнений, що всі наші мобільні оператори, вони працюватимуть конструктивно, вони розуміють важливість якісного зв'язку, тому я впевнений, що до таких серйозних санкцій ніколи не дійде. Дійсно, нині зв'язок, на мою думку, він життєво важливий. Про терміни давайте поговоримо. Законопроект чекає на два читання, підпис президента. Отже, коли він зможе набрати юридичної сили за оптимальних умов? Як у нас люблять казати, 2-3 неділі. Насправді, я вірю в те, що більш-менш реалістичним терміном є 2-3 місяці. Проте, я хочу зазначити, що національний роумінг, він вже фактично діє на всій території нашої держави
Він був запроваджений на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і це дуже гарна, чудова ініціатива Міністерства з питань цифрової трансформації. Тому можна сказати, що частково ті положення, які в цьому законопроекті передбачені, вони вже діють. Поки що не діють вимоги стосовно якості зв'язку, але можливість користуватися мережею іншого мобільного оператора, не сплачуючи за це додаткових коштів, вона існує вже сьогодні. І, до речі, багато людей, які живуть у прифронтових регіонах або на деокупованих територіях, цю можливість дуже-дуже активно використовують. А що треба зробити? Чи це автоматично відбувається, коли переходить на іншого оператора? На сьогоднішній день кожна людина може або в своєму смартфоні обрати функцію, щоб автоматично смартфон обирав, до якої мережі підключитись, або зробити це в ручному режимі. Кожна людина обирає, як їй буде зручніше. І все ж таки, от бюджет цього законопроекту, який він, за який рахунок буде реалізовуватися, і чи є партнерське фінансування під це? Перш за все, хочу зазначити, що ця ініціатива не потребує фінансування з державного бюджету. Це будуть договірні відносини між операторами, які, можливо, буде регулювати саме Національна комісія з електронних комунікацій і Держспецзв'язку. Тобто це будуть рішення за участі регулятора, де оператори самі мають визначити, хто скільки кому платитиме за використання, так би мовити, гостєвої мережі. Тобто в будь-якому випадку держава на це грошей не витрачатиме. А чому оператори будуть зацікавлені це робити? Дивіться, якщо оператор має в якомусь населеному пункті своє покриття, а інші мобільні оператори не мають, то вони муситимуть заплатити певну суму тому мобільному оператору, чиєю мережею будуть користуватися саме їх абоненти. Тобто той оператор, який матиме більше і краще покриття, він зможе заробляти на цьому трохи більше за рахунок інших операторів. Оця модель, яка закладена в цьому законопроекті, а де вона була вже реалізована? Чий досвід ви вивчали і в цьому законопроекті використали? Я хотів би зазначити, що національний роумінг – це фактично інноваційна практика від нашого Міністерства цифрової трансформації. І, в принципі, у всьому світі такої практики, я думаю, ми не знаємо. Проте, хочу сказати, що в Європі, наприклад, діє європейський роумінг, тобто в будь-якій країні ви можете подзвонити на телефон будь-якого мобільного оператора, на його номер, і це не передбачатиме якихось додаткових витрат. І ми зараз окремо готуємо законопроект, який буде спрямований на те, щоб Україна приєдналася вже до європейського роумінгу. Я думаю, що враховуючи те, що ми вже є кандидатом у члени Європейського Союзу і швидко рухаємось до ЄС, це теж дуже-дуже важлива ініціатива, яка гармонійно доповнює національний роумінг. Пане Сергію, наостанок уточнення, от те, що я побачила, там є такий механізм повідомлення про білі плями. Розкажіть, що це таке? Білими плямами називається в даному випадку місцевість, де або взагалі відсутній зв'язок, або він дуже-дуже поганий. Буде реалізоване технічне рішення, за допомогою якого, власне, абонент зможе повідомити регулятора комунікаційних послуг про те, що в цій місцевості зв'язку або немає, або він не відповідає стандартам швидкості. Цим законопроектом передбачено, що навіть десь дуже далеко у селах матиме кожен абонент швидкість зв'язку з інтернетом не менше, ніж 2 мегабіти на секунду. Цього більш ніж достатньо для того, щоб читати повідомлення, продивлятися соціальні мережі, телеграм-канали, бачити сповіщення про тривоги і навіть завантажувати невеликі фотографії та відео. Якщо абонент бачить, що швидкість є недостатньою, не відповідає цим критеріям і вимогам, він зможе за допомогою спеціальних технічних засобів, додатків, надіслати цю інформацію безпосередньо до регулятора, для того, щоб регулятор вживав вже певних заходів реагування. Дякую, пане Сергію, що ви доєдналися до нас за ваші роз'яснення. І сподіваюся, що білих плям на нашій мапі не буде. Це був Сергій Штепа, дякую, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. На Миколаївщині сезон